Повномасштабно я зустрів якраз в окопах. Ранок 24 лютого 2022 року застав його на спостережному пункті на Донеччині, розповідає 43-річний В'ячеслав Субко. Ми були, стояли на позиції в районі Зайцево. Для мене була звична ніч, я був якраз на чергуванні. А коли 8 ранку нас зміна прийшла, поміняла, старший зміни сказав, беремо БК, йдемо обратно на позиції, укріпляємося, усилюємо. 26 лютого 2022 року, розповідає, його 95-ту десантно-штурмову бригаду, де він служив за контрактом серпня 2021 року, з Донеччини перекинули на харківський напрямок. Розділювались на групи і почали відбивати річку Сіверський Донець. Я по штату був водій, і моя задача була возити хлопців, возити БК, продукти на позиції. Два рази мою машину підбивало, дрони вели. Вже тоді орлани їхні. Один злітає, другий сідає, один злітає, другий сідає. Так 24/7 майже було. Їздив за кермом броньованого автомобіля до Зорбе, розповідає воїн. Раз колеса спустило осколками, другий раз майже пряме, в мотор попадання було. Танками лупило добрі осколки на дисках, приїхав на спущених колесах. У травні і червні 2022-го, говорить В'ячеслав Совко, воював поблизу населеного пункту Довгенький Ізюмського району на Харківщині. Дуже авіація крила. Ну і так само артилерія. Страшно було. Ти просто їдеш, не знаєш, чи вернешся, чи ні. Саме страшніше – товаришів теряти. Ти час назад його вивіз, а вже кажуть їхати забирати. Це саме тяжче. 15 серпня 2023-го потрапив у дорожньо-транспортну пригоду, якої практично не пам'ятає. Я горів, ми везли топливо і була аварія. Я чудом вижив, звідти виліз. Слов'янська на Лиман дорога. ДТП. Я не знаю, я не пам'ятаю мене. Цей день взагалі як з пам'яті старт. До контузії додалися важкі опіки, каже військовослужбовець. Отримав другу групу інвалідності і два місяці тому перевівся до відділення районного ТЦК «В'язяслав», звідки родом. Там і продовжує службу. Михайло Жила, Тем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.